один у ЦНАПі Кам'янського запрацював новий сервіс «Шеринг документів через застосунок Дія». Шеринг – це сучасний спосіб надання копій цифрових документів. У Центрі адмінпослуг кажуть, нова послуга підвищить ефективність роботи і скоротить час на обробку та перевірку документів заявників. Докладніше у наступному сюжеті. Кам'янчанин Максим вже понад 3 роки користується послугами Кам'янського центру надання адміністративних послуг. Цього разу прийшов, щоб оформити документ про прописку-виписку. Чоловік радіє, говорить, новий сервіс значно спростив процес збору документів. Тепер все швидко і зручно. Ця функція удобна тим, що не потрібно з собою кучу документів вносити. Просто відкрив приложення, продиктував сотруднику ЦНАПа штрих-код з приложення. Він все сканував, я підтвердив, упрощає. Щоб скористатися новим сервісом, потрібно мати при собі лише мобільний телефон та встановлений на ньому застосунок Дія. Наразі шерити можна закордонні ID-паспорти та ідентифікаційний номер. Ми застосовуємо цей сервіс при реєстрації місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання або отримання, наприклад, довідки про склад сім'ї. В цьому випадку необхідно вводити до інформаційної системи дані паспорта. Це дуже зручно та швидко, тому що в цьому випадку не потрібно мати при собі оригінал ID-картки, документу, і не треба витрачати кошти на додаткові копії документів. Співробітники ЦНАПу переконують, користування цим сервісом цілком безпечне. Копія документа передається із системи в систему та працює лише за згоди користувача. А ще у мобільному додатку міститься інформація про те, кому і коли надали копію документів. Випробував на собі новий сервіс і очільник Кам'янського Андрій Білоусов. Перевага в тому, що ці клієнти, які до нас звернуться з цього сервісу, вони будуть вже в нашому ЦНАПі підключені до всіх сервісів. Я думаю, що зараз люди, коли зрозуміють, як це буде скоротити там час перебування у ЦНАПі і так далі, я думаю, що ця послуга також буде дуже актуальна. Наразі у Кам'янському працюють головний офіс та 3 філії Центру адмінпослуг. Там щодня обслуговують 1500 містян. Кожен з них тепер може скористатися новим сервісом. Мрія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».